Кінофільм «Брати. Остання сповідь» вже вкотре після «Поводаря» та «Плем'я» засвідчив, що український кінематограф відроджується. Драматична стрічка, знята Вікторією Трофіменко, розповідає про любов і ненависть двох братів Гуцулів. Охоплений часовий відрізок у фільмі чималий від дитинства до старості Войтка та Станіслава, в якому вони постійно змагаються між собою. Одного з братів зіграв головний режисер Тернопільського драмтеатру, народний артист України Олег Мосійчук. В усій композиції, в усіх компонентах, які мають бути присутні в високо художньому творі екранному, там є все, там є просто прекрасна операторська робота, просто прекрасна. Там видно режисера, ну а про акторів така справа, ми просто виконували кожен певну функцію в ситуації основного задуму Вікторії Трофименко. Не дивлячись на чималий акторський досвід тернопільського режисера Олега Мосійчука, зіграти 80-річного Гуцула все ж було непросто. Той характер, той вік, який знесе за собою навіть ту смислову нагрузку, яка є в цьому образі, да? Це не просто можна так зіграти якусь таку фізичну певну штуку такого старенького чоловіка, да? Тому що сценарій вимагав зовсім іншого. Сценарій такий, знаєте, там кожна репліка, там кожен кадр, він просто страшенно образний, да? І він несе велике смислове навантаження в самому контексті всього фільму. Ретельно підбирали і акторку на роль Євги, яку зіграла Вероніка Шевчук. На початок зйомок вона завершила перший курс театрального університету, а у фільмі довелося грати і дівчину, і матір, син якої за віком старший за саму акторку. Я для зйомок трішки робила таке маленьке перевтілення, тому що мене фарбували, і вибілювали дуже сильно, робили з мене альбіноса. Тобто Вікторія хотіла створити такий образ такого янгола, такої ефемерної істоти, яка об'єднує цих двох братів і разом з тим їх роз'єднує. Інтриг та неочікуваних поворотів, кажуть актори, у фільмі чимало. Ще однією його родзинкою є локація. Знімали картину на схилах мальовничих Карпатських гір, а також, зокрема, біля знаменитого озера Синевір. Кінострічку вже відзначили за кордоном. Вона має чимало нагород, зокрема, за сценарій та кращу жіночу роль. Однак, як сприйме її український глядач, акторам передбачити важко. Тому з нетерпінням чекають 24 вересня. Саме з цього дня в Тернополі можна буде переглянути відеороботу «Брати. Остання сповідь» на широких екранах.